Прогноз погоди на вівторок, 20 червня. Схід сонця 4 година 55 хвилин, захід 20 година 52 хвилини. Місяць у Тельцях, 26-та місячна доба. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 9,4. В Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий – плюс 36,3 – у 2012 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 червня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 29%. В Миколаєві нічна температура плюс 15 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 18 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 29 градусів.